Сьогодні у Тернополі приділяють чималу увагу розвитку туризму, а дослідження підземель та проведення розкопок цьому сприяють якнайкраще. Адже саме до потаємних тернопільських ходів та історичних родзинок прикута максимальна увага. Саме більша активна увага, звичайно, до підземелля. Друге, на сьогоднішній день по зацікавленості, на жаль, ми не завжди можемо це робити, оскільки зараз йдуть роботи. Це катедральний собор, підняття на дзвіницю. У ці дві найпривабливіші для туристів локації ми з вами сьогодні й потрапимо. Ми з вами зараз знаходимося у підземеллі Тернопільського замку. Власне, споруда над нами – це палацова споруда. Зараз ми маємо доступним тільки цей рівень. Справа і зліва від мене – дві зали. Одні зали з експозиції міста Тарну, і інша зала поки що порожня. Ми в ній робимо демонстрації фільмів. Власне, це та зала, в якій Тарас говорив, що, можливо, будуть прес-конференції з часом, відповідно. Крім того, під нами є ще рівні, які оцінили технікою. Зверху наді мною знаходиться герб міста. До речі, на грибі зображено зірку і півмісяць. То в них дуже цікаве походження. Багато хто з жителів міста каже, що це мусульмани, це євреї. Насправді це не так, тому що це герб Лева або зірка Лева. Старовинна символіка терновських, зірка означає вперед до цілі, а півмісяць означає з чистими помислами. Це старовинна геральдична символіка першої половини 14 століття. В загальному така символіка в тому чи інакшому значенні означає десь в районі 250 гербів на теренах колишньої польсько-русько-литовської держави. Від середини 14-го і десь до початку 17-го століття. Замок реставрували, тому й малюнок датується повоєнним періодом. Є й спогади, які свідчать про те, що реставратори спускалися у підземелля. Виявляли внизу якісь двері, що за двері ми достеменно не знаємо. Проходили якимось тунелем декілька метрів, піднімалися наверх. Наверху їх чекали вже органи НКВД і Держбезпеки, коли не забути все, що вони бачили. Тобто те, що в замку було декілька рівнів і що, можливо, був хід під озером, тому навіть не сумніваємося. А хто це робив? Реставрацію робили, власне, місцеві жителі при німецькій військовій полоненні, тому що місто було дуже сильно знищене. Врахуйте, що два роки тут 44-46 рік навіть не було обласного центру. Тобто місто лежало в руїнах. А останні будівлі, які відреставровані в місті, це вже десь кінець 50-х років. Власне, в ході реставрації ці підземелля масово заливали, тому що радянська влада боялася дії в першу чергу УПА, ну, крім того, місцевого населення, яке було проти неї дуже негативно настроєне. Це ще раз доводить, підземелля, які сьогодні доступні для екскурсії, лише вершина айсберга. Ми з вами зараз десь на рівні набережної, можливо, трошки нижче рівні. Крім того, маємо на цьому рівні три стрілецькі вікна, два замуровані, одне ціле. За однією з версій воно виходило на ту сторону, для того, щоб прикривати замок, тому що став як штучна оборонна споруда, викопаний в 16 столітті, і заодно мали би бути стрілецька позиція. З іншою, що ці позиції виходили на ось цю плоту, тому що тут за версією був підйом з ходу під озером. Власне, стрільці дивилися, хто тут виходить. Крім того, маємо ще вон там отвір, але його достеменне призначення ми не знаємо. За однією з версій це хід кудись в сторону наставної церкви, але скоріш за все, що ходи, які сполучали наставну церкву, сучасний кандидальний собор, замок, і середину церкви і синагогу знаходиться на рівні вище. Тому що на рівні вище є зал, вони зараз закриті, використовує школи кримської боротьби. І саме там переходи фактично дублюють по структурі, по матеріалу переходи під кандидальним собором. Тут ми маємо велике підвальне приміщення для зберігання продуктів і для зберігання, власне, їжі, води і всього решти на випадок облоги. Крім того, ще десь на призамкові території, можливо, на старому ринку, мають бути зали, які би вміщували жителів міста на випадок облоги. Тому що, зрозумійте, будь-який замок під час облоги без жителів не витримає. Треба тих, хто буде ремонтувати стіни, хто буде подавати боєприпаси, хто буде готувати їжу і все решта. Тут під нами є рівень, але рівень також плита відповідної товщини. І нижній рівень іде під кутом в сторону озера. І він підтоплений, замулений. Скоріше за все, що це, власне, залишки того ходу, який був під озером. Просто озеро в 50-ті роки повністю переробили, поглибили в два рази, розширили і навіть змінили русло річки Сирет. І через те від того ходу камені на камені не залишилося. Крім того, маємо ще одну стіну, та стіна повністю перемурована, та навіть по матеріалу видно, що вона не однорідна. Що за нею також поки що не знаємо. Орієнтуємося, що там йдуть ходи на призамкову територію. Яке їх призначення, знову ж таки, поки не розкопаємо, поки не буде нормальне дослідження, ми точно сказати не можемо. Зараз, власне, маємо тут локацію, маємо локацію на кадральному соборі. Цю залу ми використовуємо для показу фільмів, власне, для проведення екскурсій, крім того, на випадок якоїсь прес-конференції, так далі, також її можна використовувати. Я знаю, що ще коли то не було екскурсії, то навіть проводили якийсь рок-фест невеличкий.
Тобто зала поліфункціональна. Що ж до екскурсії архікатедрою, то для туристів священнослужителі навіть підготували спеціальне видання, яке допоможе більше дізнатися про храм. Нещодавно у архікатедральному соборі, власне, у дні захристів, відбулася презентація дуже цікавого видання. Воно було побудовано, написане нашим доктором історичних наук, священником, отцем Віталієм Козаком. Що цікавого є, що це видання не є насправді таким, знаєте, сказати, широкою, великою монографією, але воно спрямовано для того, для тої особи паломника, так, або туриста, яку пояснити, правда, для того, щоб вона, ознайомившись з історією храму, могла розуміти, куди вона потрапила, правда, і чого що цікавого тут можна побачити. Тому, власне, ця невеличка така книга написана такого, якби ми казали так, в якійсь мірі історичний альманах, або інформація дуже лаконічна, дуже цікава, для того, щоб кожна людина могла собі її, вона, здається, не є аж такою щодо ціни, також коштовною, щоб кожна людина могла цю інформацію для себе почерпнути і, відповідно, перебуваючи в катедральному соборі, розуміти, куди вона потрапила. Є в екскурсії архікатедральними родзинками і свої особливості, тому отці закликають усіх охочих туди потрапити, пам'ятати, що перш за все вони йдуть у святиню. Оскільки ми маємо справу з будівлею духовною, тобто місцем богопочитання, що для багатьох християн є місцем, де вони моляться, поклоняються Богові, а очевидно, ці речі, ми скажемо так, які тут є або поряд із нею, тобто це підземелля, так само та вежа, знову ж таки мають безпосереднє відношення до собору. І тому, власне, щоб ті особи, які тут прибувають, не вважали себе суто туристами, але паломниками. Є дуже ключова відмінність між цими двома поняттями. Тому що турист, він хоче просто побачити. Турист не дбає, тому що він суто хоче сфотографувати, не дбає про зовнішній вигляд, про форму одягу, але переважно побачивши, хоче потім ці спогади десь може передати в соціальні мережі чи в інший спосіб. Отже ж, паломник – це особа, яка, окрім того, що вона хоче також це побачити, так? Хоче зайти в підземелля, побачити там чи ту капличку, так? Чи, очевидно, споглядати з висоти храму, так, на місто Тернопіль, розуміти повинні, що вона знаходиться на будівлі Божій, тобто християнській святині. І це означає, що це є місце, в якому є моменти такого, знаєте, кажуть, перше, відповідного одягу, відповідної поведінки. Ну і, очевидно, часами, і я би сказав так, дуже часто потрібно звертатися до церковних гідів, тобто особи, ми кажемо так, яка працює при архікатедральному соборі, або особи священника, священнослужителя, який завжди є тут присутній, тому що є, вони є свого роду черговими на конкретну годину, і завжди тут священник є присутній, яка може, по-перше, багато питань, які стосуються, які людина не розуміє, так, може пояснити, розповісти, і коментар з приводу будь-якої чи ікони, чи, власне, того ж самого підземелля, чи руків, будови, всього, що стосується, пояснити. Отець Олег розповідає, церква докладає максимум зусиль для того, щоб зберегти історію архікатедри. Ця ініціатива насправді є такою, як кажуть, прямою ініціативою, яка стосується греко-католицької церкви, яка хоче, в першу чергу, щоб цей собор був максимально наближений до, не кажу, первісного вигляду, так, але щоб він був законсервований, щоб був збережений, і відповідно всі особливо, тобто підземелі, все решта, набуло такого стану, щоб кожна людина, яка приходить, бачила, чим жили наші предки, що принесли, що залишила нам історія, і відповідно могти, як кажуть, іншим людям про це говорити. Активісти зізнаються, на досягнутому зупинятися не збираються, адже у Тернополі є ще чимало підземних скарбів.
будемо ми далі продовжувати в цьому руслі. Працюємо над тим, щоб відкривати нові локації в Тернополі, тому що після Другої світової війни дуже багато об'єктів таких цікавих, історичних, архітектурних, на жаль, було знищено. Тому, ці розкопки археологічні поблизу замку, вони вже додали новий пункт екскурсії. Дуже багато людей туди приходить і цікавляться, що це таке і що там було. Проводили ми також георадарні дослідження, вже так більш технологічно і науково підтвердили місця, де підземелля тернопільські можуть проходити. І сподіваємося, що надалі спільно з міською радою ми будемо розкопки продовжувати і вже от ці тунелі будемо відкривати, і вони будуть набагато цікавіші. Тому що на зараз час для того, щоб спуститися в підземелля, в нас є доступна катедра і замок. Вони є безпечними, туди можуть спускатися люди, немає ніяких проблем. Але сумно те, що вони не виходять за периметр будівель. А ми, власне, хочемо в ідеалі, ми мріємо сполучити катедру-замок або катедру-надставну церкву. Це буде досить протяжний такий тунель, і згідно всіх даних є в цьому. Є сенс надіятися, що ми його відкриємо. І це буде дуже круто, якщо людина зможе спуститися в одному місці і вийти зовсім в інакшому. Після екскурсії тернопільськими історичними пам'ятками маєте нагоду дізнатися більше про українські хустки. Хустка – це взагалі жіночий атрибут. Дівчата голову хустками практично не покривали. Ходили у вінках, заплітали в коси стрічки, прикрашали коси квітами, тобто волосся дівчина не покривала. Вже вийшовши заміж, в день весілля, наречені зав'язували хустку, і вона ставала молодичкою, жінкою. Тобто вийти в люди з непокритою головою – це вже вважалося не можна ніяк. Але все-таки ми живемо в такому краї, де є зима, і я зустрічала от такі відомості, що дівчата хустку також носили, але пов'язували вони її по-іншому. Верхня тім'яна частина голови завжди мала залишатися відкритою, і також ніколи не закривалася коса, тобто волосся мало бути відкрите. І от я хочу пов'язати так, як я читала, як пов'язували хустку саме на Тернопільщині. Для того, щоб не закривати волосся, хустка складалася ось таким якби довгим шаличком, покривалося чоло, косу. Цю частину ми відкриваємо, косу ми залишаємо відкритою, зав'язуємо і можна. Таким якби віночком скручувалися кінці і зав'язувалися також. І так, як дівчата любили прикрашати своє волосся квітами, то от в хустку могли також вкладатися квіти, отак як приблизно. Це були і польові квіти, і якісь садові квіти. Це вставлялося отак. Взимку, звичайно, це коли весна-осінь, то були живі квіти, а взимку могли використовуватися і штучні квіти. Це були квіти з паперу, які дівчата робили самі, квіти з воску. Тернополянка Тетяна Охрицька – людина творча. Власними руками створює чимало красивих речей. А любов до українських хусток є ще одним з її захоплень. Колекціонеркою жінка себе не вважає, однак сьогодні її надбання налічує близько 200 хусток. Я вважаю, що це ще небагато, тому що не завжди є можливість придбати те, що подобається. Але почалося так, що коли я бачила якусь хусточку і вона мені подобалася, я її хотіла відразу купити і купувала. І в мене є така тумбочка, куди я їх складала, і дивлюся, що вони вже туди не поміщаються. Думаю, треба ж перескладати. І от коли реально я це все
витягнула, я здивувалася, бо я не могла подумати, що в мене їх є стільки багато. Я не можу себе назвати колекціонером, я не можу себе назвати дослідником хустки. Я їх купую, тому що вони мені подобаються. Я не можу пройти мимо, коли я бачу ці квіти, це розмаїття кольорів. І у мене, от ви бачите, що практично всі хустки – це з квітами. І оці квіти мене просто зачаровують. Також в цій колекції є декілька хусток, які належали моїй бабусі, але вона квіти не любила, вони з такими турецькими огірочками з орнаментами. Це от там якраз три хустинки і під ними шовкова хустина, яка також належала колись моїй родині. Ці от три хустки – це якраз бабусині хустки. Одна з них отака от шовковими китицями, а оце оця шовкова хустина, про яку я говорила. Ну, я кажу, що я просто не знаю, що це за хустка. Я думаю, що їй може бути вже дуже багато років. От вона така шовковиста, і вона ніби не з тканини, не переплетення тканини, а вона ніби зв'язана. Але от звідки ця хустина, на жаль, я не можу нікого розпитати, тому що жінки, яка це з моєї родини хустина, цієї жінки вже, на жаль, немає в живих. І мені дуже шкода, що в той час, коли ще були живі ці люди, що я не розпитала, але, мабуть, це якось так по молодості не дуже тим цікавилася. І зараз, насправді, мені дуже шкода, що я не розпитала саме, що це за хустина. На виставці у міській бібліотеці номер 4 для дорослих Тетяна Охрицька представила лише половину колекції. Тут немає. Тут десь, ну, я думаю, до 100 штук є. По-перше, завжди, якби немає можливості всі виставити. По-друге, є в мене хусточки, які, ну, скажімо, в такому стані, що вони вже десь пошкоджені, тому що я збираю тільки шерстяні хустки. Не акрилові, не якісь, це все шерсть, а є такий звір, як міль, і вона ці хустки полюбляє часом гризти, тому є деякі такі хусточки, які я просто не можу виставити, бо вони вже в такому стані, ну, що експонуванню не дуже підлягають. Жінка розповідає, свої хустки часто одягає, а тому любов до них не обмежується просто зберіганням вдома. В колекції є хустки, які досить рідкісні, тому що, наприклад, оці от орнаменти, вони зустрічаються дуже часто. Тобто ці хустки є в різних кольорах, але з однаковими орнаментами. Часом попадаються з ниточкою люрексу, часом без неї, але вони, їх є багато. Тобто хустки, які вироблялися в колишньому Радянському Союзі, на території України, Росії, Узбекистану, я знаю, були фабрики. Тобто їх є досить багато. Але в той же час я бачу, що в мене є такі хустки, ну, яких я просто більше ніде не зустрічала. Це їх небагато, але я кажу, я не є дослідником, тут треба питати істориків, етнографів. От думаю, що вони, мабуть, про мої хустки можуть розповісти трошки більше. Можу сказати тільки от за ті хустки, які належали моїй бабусі. Я так, як розумію, що то певно американські хустки, які привозилися за кордону. От, і, ну, я думаю, що цим хусткам, ну, років вже, напевно, ну, 50 – це точно. Оце ці хустки, які я знаю, оця шовкова хустка, яка належала моїй родині, то вона швидше всього десь може навіть і повоєнна. Тому що таких хусток я більше просто ніде ні в кого не зустрічала. Пані Тетяна зізнається, швидше за все колекція буде збільшуватися.